Офіційно та обов'язково Євросоюз, попри спротив деяких країн-членів, остаточно затвердив паспорти вакцинації. Їх називають цифрові зелені сертифікати. Тепер мати такий на території ЄС обов'язково. На які компроміси пішли та коли і для кого відкриють кордон, розкаже Олена Абрамович. Брюссель узяв курс на відкриття кордонів. У Єврокомісії остаточно затвердили документи, з яким можна буде подорожувати. Зараз, щоб виїхати за межі Бельгії, потрібно підтвердити важливість поїздки низкою документів. Та за кілька місяців достатньо буде цифрового зеленого сертифіката. Яка функція цього сертифіката? По-перше, він має показувати, чи була людина щеплена або нещодавно отримала негативний тест, чи вилікувалася від COVID та має антитіла. По-друге, гарантуватиме, що мінімальний набір даних, які він міститиме, взаємно визнаватимуть у кожній країні членові. Сертифікат буде доступним і в паперовому, і в цифровому форматах. Обидва із QR-кодом, з яким можна буде бачити три речі. Інформацію про імунізацію, дата, місце і вакцина, якою робили щеплення, а також кількість доз. Друге – тест або на антитіла, або ж ПЦР. Третє – дані про одужання від коронавірусу за останні 6 місяців. Саме два останні пункти і роблять документ недискримінаційним, наголосили в Єврокомісії. Бо напередодні Всесвітня організація охорони здоров'я вкотре закликала не впроваджувати паспорти вакцинації. Зараз ми маємо справу з надзвичайно несправедливою ситуацією у світі, де ймовірність того, що ви отримаєте вакцину, дуже залежить від країни, в якій ви живете. І дуже пов'язана з рівнем багатства та впливу, який ви чи ваш уряд має на світові ринки. До останнього не погоджувалися на паспорти вакцинації уряди Бельгії та Франції. У той час, як для Іспанії, Греції, Португалії, проблема закритих кордонів стала питанням виживання. Компроміс знайшли у формулюванні. Країни домовилися, що слово «паспорт» більше ніхто не вживатиме. Це довідка і крапка. Доступною вона має бути до літа. Літо розпочинається 1 червня, і ми маємо іншу дату – 17 травня. Це день, коли наші британські друзі повинні відновити міжнародні подорожі. На мою думку, це ті часові рамки, на які нам слід націлитися. Тепер держави-члени мають терміново організувати процес розробки, друку і техніки для розпізнавання нових довідок. До речі, обов'язок країн – визнавати ті вакцини, які затвердила Європейська медична агенція. Що ж стосується усіх інших – російської чи китайської, якими, до прикладу, користується Угорщина, тут кожен матиме право вирішувати самостійно – визнавати їх чи ні. Країни-члени, їх небагато, які застосовують незатверджені Європейською медичною агенцією вакцини і хочуть внести ці препарати в довідку, зможуть зробити це за умови згоди країни, куди їде подорожанин. В іншому разі завжди є можливість скористатися двома іншими опціями – це результати тесту або ж одужання від ковіду. Що ж стосується третіх країн, тобто тих, які не входять до ЄС, то для них про відновлення подорожей наразі не йдеться. Хоча в Єврокомісії запевнили, це має бути наступним кроком. І найлегше це буде узгодити з тими країнами, які використовують сертифіковані в ЄС вакцини. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер».